Строків подачі документів обласний осередок партії ОПЗЖ дотримався, але не надав всі документи для реєстрації, каже голова міської ТВК Андрій Петрик. За його словами, відсутність документів уже є законною підставою, аби відмовити партії у реєстрації. Відсутня заява з переліком поданих документів про реєстрацію. Відсутня програма політичної партії як в паперовому, так і в електронному вигляді. Грошова застава, внесена даною політичною партією, здійснювалася від фізичної особи. На засіданні оголосили декілька причин, через які партії ОПЗЖ відмовляють у реєстрації. Ми бачимо Клюбу Андрія Івановича, який йде в їхньому єдиному списку першим членом, відповідно записаний, а він у нас в комісії є член комісії. Тобто це є таке п'яте суттєве порушення. Людина є членом комісії, склала присягу і балотується тепер на кандидата від цієї політичної сили. Тобто такі нюанси, ми перший раз з такими нюансами зустрілися. На голосування виборчої комісії ставили питання, відмовляти чи не відмовляти в реєстрації партії «Опозиційна платформа за життя». Усі 11 членів ТВК проголосували за відмову. Голова обласного осередку партії ОПЗЖ Тарас Лаврук телефоном Суспільному розповів, що партія оскаржуватиме це рішення територіальної виборчої комісії. Детальніше коментувати ситуацію він відмовився. Які шанси ОПЗЖ таки потрапити у бюлетень, розповів голова обласної організації Комітет виборців України Максим Лисюк. Якщо б причина відхилення була виключно заява, то, можливо, у них би шанси були. Але оскільки все-таки грошова застава внесена не від політичної партії, як чітко я вже сказав, зазначає 225 стаття Виборчого кодексу, а внесена від фізичної особи, шансів на оскарження дуже мало. Ну, звичайно, ми знаємо лояльний наш суд, він може прийняти будь-які рішення, але я думаю, що суд не піде всупереч чіткій нормі Виборчого кодексу. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.